новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Сьогодні у Хмельницькому вшанують пам'ять загиблих на Сході бійців та героїв Небесної Сотні. Покладання квітів відбудеться на Майдані Незалежності біля меморіальної дошки. З початку бойових дій на Сході України загинули 290 військовослужбовців з Хмельниччини. Про це повідомив координатор обласного центру підтримки учасників АТО Володимир Шрубковський. За його словами, у більшості загиблих залишились сім'ї та неповнолітні діти. Під час Євромайдану загинули 10 жителів області, більше 20 учасників Революції Гідності повернулись додому з травмами та пораненнями, розповіла координаторка громадської організації «Дія» в Хмельницькій області Валентина Базилюк. Покладання квітів до меморіальної дошки загиблим в АТО відбудеться о 9:15. Там працюватиме моя колега Анастасія Олексюк. Подробиць від неї чекаємо в денних випусках новин. Калинову алею висадять сьогодні на території Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка. 24 кущі калини на території навчального закладу садитимуть учні перших та 11 класів. Про це повідомила директор Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка Оксана Віхтюк. Плануємо посадити калинову алею, яка приурочена святу Покрови, святу козацтва, святу до Дня захисника України, святу до річниці створення УПА. Тобто 14 жовтня, ми знаємо, 4 події об'єднала ця дата. Тому ми вирішили усім колективом спільно, шкільним своїм колективом, шкільною родиною, долучитися до святкування такої чудової події. І крім того, що просто відсвяткувати, ми хочемо започаткувати традицію, що щороку до свята Покрови і до Дня козацтва, і до Дня захисника України висаджувати калинові кущі на території школи. За словами Оксани Віхтюк, після завершення висадження калинової алеї відбудеться благодійний ярмарок. Там учні продаватимуть вироби, виготовлені власноруч. Ярмарки будуть вироби, які зроблені дитячими руками, це будуть поробки, це будуть вишивки, це будуть якісь хендмейд, тобто все те, що зроблено руками дітей, батьків. І також солодощі, печиво, теж долучається вся шкільна родина, хто який клас що придумав. Ці зібрані кошти ми вирішили віддати, звичайно, на допомогу, на потреби наших захисників, так як це і свято Дня захисника України, тобто на нашу армію будуть ці кошти зібрані. 11 дітей народилися впродовж доби у Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них 4 дівчинки та 7 хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення медичного закладу Тетяна Плейзор. Найменша вага новонародженого малюка – 2 кілограми 700 грамів, найбільша – 4 кілограми 200 грамів. 300 курсантів Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького влаштували флешмоб до Дня захисника України, який, нагадаю, відзначають 14 жовтня. На плацу вишу вони утворили спочатку тризуб, а потім карту нашої держави. На цьому відео видно, як прикордонники вишиковуються, аби створити кожну з областей України та окупований Крим. Такий флешмоб в академії відбувся вперше, повідомив ректор Олег Шинкарук. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:30. Побачимось!